Гучне вбивство у Німеччині. Там застрелили відомого регіонального політика, керівника адміністрації міста Касель Вальтера Любке. Поліція не відкидає політичного мотиву. Тетяна Лугодома продовжить. На місці вбивства Вальтера Любке працюють слідчі. Впливового регіонального політика застрелили на терасі власного будинку. Куля влучила в голову. Тяжко пораненого Любке знайшли рідні і одразу викликали швидку. Але врятувати його життя медикам не вдалося. Ростен підтвердив, що пан Любке помер в результаті вогнепального поранення. В нього стріляли з короткоствольної зброї з близької відстані. Хто стріляв у політика, поліція поки що не знає. У силовиків немає ані версії щодо мотиву вбивства, ані підозрюваних. Правоохоронці звернулися по допомогу до друзів та колег Любке. Прокуратура почала розслідування проти невідомого. Поки що у слідчих немає якихось конкретних даних. Але ми працюємо дуже активно по всіх напрямах. Один із них – це політичні погляди вбитого. Кілька років тому, у розпал міграційної кризи, Любке публічно підтримував і захищав канцлера Ангелу Меркель. І викликав гарячу дискусію у суспільстві, заявивши, німці, незадоволені політикою відкритих дверей, завжди можуть виїхати з країни. Чи пов'язане вбивство Любке з його політичною позицією, силовики наразі не говорять. Мовляв, не хочуть спекулювати. Втім, відомо, що політику не раз погрожували представники так званого ультраправого табору. Деякий час Любке навіть охороняла поліція. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».